В житті, як на довгій ниві, зустрічаються і сміливі, і ліниві. У даному випадку один водій бачив знак «Стоп», але полінувався зайвий раз натиснути на педаль гальма. Отже, вулицею Краснофлотського, у бік бульвару Шахтобудівельника, в'їхав «Ланос». Вулицею Антипова напрямком до бульвару Шевченка рухався «Хюндай». На вулиці Краснофлотській встановлено вищезгаданий знак. Його ігнорування призвело до зіткнення, наразі якого «Хюндай» винесло за межі дороги. Ще до того водій та пасажири цієї машини дістали легкі травми.